Сьогодні вранці Чернівецьку обласну раду пікетували. Перед установою зібрались більше 50 людей, які вимагали відставки заступника голови облради Валентина Маніліча, що за рішенням суду визнаний у вчиненні корупційної діяльності. Однак вже через 20 хвилин мітингувальники відправились до дверей кабінету заступника з вигуками «Ганьба». Вимоги в гучномовець зачитували вже в приміщенні ОДА. Негайно з сьогоднішнього дня початок провести належну організаційну роботу з підготовки до повторного розгляду на найближчій сесії Чернівецької обласної ради питання щодо ініціативи депутатів обласної ради Чернівецького обласного об'єднання «Майдан» стосовно звільнення з посади заступника голови обласної ради Маніліча як такого, який вчинив корупційні діяння. Окрім того, активісти Чернівецького майдану в своєму зверненні вимагали забезпечити публічне обговорення за участі громади, правоохоронних органів та депутатів правомірності та моральності оправдання висловлювань Маніліча. Затвердили звернення мітингувальники голосуванням. Також активісти зазначили, що ця акція є попереджувальною. І якщо не вдасться по-доброму, ми знайдемо шлях, як з цими плакатами випроводити пана Маніліча з цієї хати нашими силами, якщо цього не зроблять депутати і сам мені. Негайну відставку заступника голови Чернівецької обласної ради підтримали усі присутні. Сьогодні, коли ми бачимо, що корупціонери далі керують, коли ми бачимо, регіонали далі керують, і зверху донизу, то треба йти і вимагати про свої свої бачення, свої вимоги робити. Вже якщо суд признає Маніліча корупціонером, а він далі залишається працювати заступником голови обласної ради, це ні в які рамки не вкладається. Суд, якщо вже рішення судді не виконується і на такі підстави, як в мене такі питання стоїть, за що загинули ті небесна сотня? За попередньою інформацією, 5 січня відбудеться засідання Чернівецького апеляційного суду щодо розгляду апеляційної скарги Маніліча. Мітингувальники обіцяють взяти участь у засіданні, аби допомогти чернівецьким суддям прийняти правильне рішення. Іван Бочелинський, Василь Ставчанський, Чернівці, ТВ.